пропаганда алкоголю серед студентів. У цьому звинуватили професора Академії будівництва та архітектури. Спиртні напої випускає його ж підприємство, що було спонсором численних конкурсів для молоді. За призи пропонувало оковиту. Наші кореспонденти поспілкувалися з викладачем, якого звинуватили в рекламі алкоголю. Що він відповідає? Дивіться далі. Скандал розгорівся у цьому виші. Серед студентів рекламують спиртні напої. Про це випадково дізнався житель Дніпра Ігор Болдін. Побачив рекламу алкоголю в соцмережі на сторінці кафедри фінансів та маркетингу академії. Спортсмена, який пропагує здоровий спосіб життя, це обурило. Проводились конкурси. Спонсором кафедри фінансів і маркетингу була торгова марка алкогольно-безалкогольний комбінат. Вони давали подарки, призи, в тому числі алкогольні напитки своїм студентам. Цими призами студенти навіть вихвалялись у соцмережах. Отримала прекрасний подарунок від спонсора. Отакий от мій подарунок. Ігор дізнався, завідувач кафедри фінансів та маркетингу водночас є директором комбінату, де виробляють спиртні напої. Аморальним поступок, то, що чоловік, він є професором і використовує маркетингові шаги по продвиженню алкогольної марки. Ігор поскаржився в Міністерство освіти, МВС і прокуратуру. Студенти третього курсу, які вивчають фінанси та маркетинг, про підприємство з виготовлення алкогольної продукції справді добре знають. Наш завідуючий кафедри, там генеральний директор. Насчет конкурсів, да, є конкурси, які вони розігрують для студентів. Нічого такого страшного в рекламі немає. Реклама є везде. Ну, не його, хорошого, другого якого-нибудь заводу, ради Бога. Ми поспілкувалися із самим завідувачем кафедри. Він запевняє, жодних законів не порушує, адже прямо нікого не закликає купувати алкоголь. А спонсорувати конкурси і навіть кафедру законодавство, мовляв, не забороняє. І ищуть тут, там, темну кошку, там, де її не треба шукати. Виступаю за підтримку образування, виступаю за продвіження нашого вуза і інших вузів, щоб наша нація була образована. Та на приховану рекламу алкоголю на сторінці кафедри в соцмережах відреагувало керівництво вишу. Пропаганду алкогольних напоїв серед молоді назвали неприпустимою. І двічі скликали вчену раду. Зрозуміло, що закон про рекламу не порушений, але з іншого боку порушена просто етика. Бо якби це рекламувалися там підручники, планшети, да, то це інша справа, а там алкоголь. І попередити всіх завідувачів кафедри, що коли вони розміщають на своїх сторінках певну рекламу, то вони подумати про імідж академії. Та професор-підприємець сказав, і надалі спонсоруватиме конкурси серед студентів, але тепер без публічної реклами. Поліна Вегера, Наталія Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі.